Ну, гра така, скажімо, не однозначна. Звичайно, суперник виглядав дуже швидко, дуже функційно, сильно. І ми програли їм скілами. Вони добре грали шайбою, вони добре рухалися. Це дуже сильний суперник. І те, що ми сьогодні виграли, це дуже добре для нас, для хлопців. Вони повірять в себе, і воно для наступного, для розвитку, для розуміння, як іти, куди і далі, воно дуже важливо. Це перемога, але, звичайно, це не така переконлива перемога над суперником з дивізіону 1-10, щоб казати, що ми вже виграємо в таких командах. Я скажу так. Те, що ми виграли, воно взагалі добре для самих хлопців, що вони мали віру в те, що ми можемо грати на такому рівні і вигравати. Ми ніколи не мали до цього такого турніру, щоб ми грали безпосередньо з суперниками з дивізіону в лютому, дивізіону нашого. Ми завжди грали чи з нижчою дивізіону, чи з суперниками, які не грають зовсім там клубними командами. І буде зовсім інша гра на чемпіонаті світу. Але ми побачили, що де і нам не вистачає, і над чим треба працювати. Бо цей суперник, він в цьому ж складі і поїде на чемпіонат світу. Ми програвали швидкості, ми десь програвали в розумінні, як треба працювати в цій грі. Але ну, в нас є хлопці, які дуже хочуть попасти на чемпіонат світу, і вони сьогодні добре себе проявили, і всі команда добре зіграла у меншості, бо багато було вилучень, максимально багато. Це я зараз скажу, бо ну, ми, ніхто не грає від оборони, жодна команда. Всі грають через атаку, всі грають через пресінг і через активні дії. І плюс, ну ця арена, вона велика, вона стандартна, а там ми граємо на маленьку. Тому так багато помилок, в обороні, так багато помилок воротарських. І більша кількість кидків, більше активних дій в атаці, тому багато голів. Я вважаю, що Японія – це завжди дисципліна і швидкість. І мені дуже цікаво, як ми будемо виглядати на їх фоні.